Вітаю вас! Ви дивитеся заключний випуск ранкових новин з Діною Вонг. Завершимо цей інформаційний ранок так. У центрі Сосниці становлять камеру Довженка. Металева скульптура коштуватиме 60 тисяч гривень. Їх виділили із бюджету громади. Скульптуру робить місцевий коваль. Завершити роботу над нею має за місяць до дня народження Олександра Довженка. У кузні побував Олексій Коцепчук. Віталій Онищенко цілує молот. Це, каже, давня ковальська традиція. Якщо ти коваль, то я повинен поцілувати кувалду. Ковальство – спадкова справа Віталія Онищенка. Ковалями були його дід і батько. Металеву композицію «Ведмідь на сосні», встановлену у центрі Сосниці, зробив він. Тепер у своїй кузні працює над іншою скульптурою з металу – Довженковою кінокамерою, яку теж планують встановити в центрі селища. Вона складатиметься з понад сотні деталей, розповідає автор. Вони зараз розкладені в різних кутках кузні. Частина тут, у слюсарні. Ось об'єктив, ось запчасті всі, ось глянь, ось запчастини. Ну це коли буде готове, це все. Ось тут лежать куча металу, там ще майстерні. Коротше, ще поки збираємо докупи. Ці металеві дуги – елементи бобін з кіноплівками. Символи трьох фільмів Олександра Довженка. Знаменита трилогія «Звенігора», «Арсенал» і «Земля». Віталій Онищенко показує, як виглядатиме скульптура після з'єднання окремих елементів. Така буде. Сілець буде, на якому сидить кінооператор. Ну, десь так буде, так. Да. Не копія буде, я сам працюю. Художник робив сам по собі, я сам по собі. Це коло – основа композиції. На ньому будуть стояти режисерський стілець і кінокамера. Це буде стояти тут камера. Площадка така, 2,20 см, так і подіум буде. Висота скульптури буде більше 2 метрів, каже автор. Довкола встановлять лавки. У кузні стоять їх металеві частини. Такі десь приблизно буде полукруглі скам'яйки будуть стояти. Довженкова камера стане частиною майбутньої фотозони. Вона буде знаходитись тут, у центрі Сосниці, в парку Довженка. Все мають зробити до дня народження режисера, до 10 вересня. Кована камера буде влаштована між ліхтарями по центру. Ідея встановити камеру була приурочена безпосередньо тій професії, яка була в Олександра Петровича Довженка, видатного кіномитця. Тобто кінокамера. Олексій Коцепчук, Євген Козунець. Новини на Суспільному. Чернігівський «Буревісник» готується до нового сезону української суперліги. Тренувальні збори спортсменів проходять у Чернігові на пляжі «Золотий берег». Тренуються волейболісти двічі на день. Цього року їх 16. Для волейбольного клубу це рекордна кількість спортсменів на початку сезону, каже тренер «Буревісника» Роман Носко. У нас прийшло 2 нових гравця. Один майстер спорту з пляжного волейболу, з класичного – це Денін Олексій. Він у нас і починав грати, розвивався як гравець, і зараз повернувся. І прийшов гравець на позицію ліберо з Дніпра команди – Рижов Олексій. Саме з'явило бажання, ми приїхали до вас на універсіаду, яка состоялась весною. И у меня как бы здесь есть знакомый Андрей Чмурев. Мы с ним вместе в Днепре играли. Я с ним пообщался, он говорит, что вот как раз там они ищут игрока на эту позицию. Ну, я подошел к тренерам, спросил, мы пообщались и получилось, что я попал сюда. Мы планируем 20-22 вересня провести международный открытый турнир до Дня міста Чернігова. Приїду команда «Енергія» Гомель з Білорусі. Приїде МХП «Вінниця», минулорічний бронзовий призер чемпіонату нашого. Та приїде місто Житомир, житичі команда з міста Житомира. Як проходять тренувальні збори «Буревісника», ми розкажемо вам у денних випусках. Наступний блок новин дивіться о 13:30 з Олександром Денисенко. А якщо маєте новину, повідомте її нам за номером 604-379, код Чернігова 0462. І ми дізнаємося про це більше. Позитивного та продуктивного вам дня, бережіть себе і до зустрічі завтра.